Переглядайте відео та читайте новини онлайн, а ESET подбає про захист ваших пристроїв. Перебуваючи у Сполучених Штатах Америки, президент Зеленський більш стримано зараз коментує перспективи нашого наступу. За його словами, наступ ЗСУ триває, але чи буде великий прорив цього року, поки невідомо. В інтерв'ю CNN Зеленський підтвердив, що наступ йде повільніше, на жаль, ніж очікувалося. Ну і на запитання про те, чи можливий цього року великий прорив, Зеленський відповів, цитую, «насправді ніхто не знає». Проте, на думку глави держави, цього року нашим військовим все ж вдасться досягти успіху, додаткового успіху на окремих ділянках. Окрім того, президент Зеленський напередодні переговорів із Джо Байденом запевнив, що, цитую, «ми на фінішній прямій у питанні отримання ракет «Атакамс». Ну і так само президент Зеленський зазначив, що це буде, звісно, трагедією для нас, якщо ми не отримуємо ті самі ракети «Атакамс», тому що, на жаль, це призведе до більшої кількості жертв і серед військових, і серед цивільних. Ну і, відповідно, це, на жаль, може затягнути нашу перемогу, наближення нашої перемоги. І з цього приводу сьогодні Foreign Policy, таке видання профільне, зазначає, що в Сполучених Штатах Америки всі профільні відомства схвалили постачання Україні ракет «Атакамс». А, зокрема, це видання пише, що помічник Конгресу США на умовах анонімності повідомив, що всі відомства США погодилися відправити ракети «Атакамс». І зазначається, що якщо цього не станеться, то це станеться тому, що сам президент Джо Байден сказав «ні». Тобто зараз йде артикуляція про те, що всі відомства готові вже до такого кроку, але останнє слово за президентом Джо Байденом. Ну і нагадаю, вже завтра, 21 вересня, відбудеться вже особиста зустріч президента Зеленського та президента Джо Байдена, де точно буде обговорюватися питання ракет «Атакамс». Ну і також важливо додати, що на полях Генасамблеї ООН президент Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху. Ізраїль обіцяє продовжувати надавати гуманітарну допомогу, включаючи допомогу в боротьбі з наземними мінами. А відомо, що на зустріч двох лідерів прибула доволі велика делегація Ізраїлю, тож президент Зеленський мав розмову із головою ізраїльського Моссаду. Ну і також два лідери обговорили і подальшу співпрацю двох країн. Цілеспрямовані переговори з Нетаньяху про нашу співпрацю, у тому числі у сфері цивільного захисту. Я повідомив йому про удари росіян по наших містах, портах та критичній інфраструктурі з використанням іранських безпілотників. Ми поділяємо занепокоєння щодо розширення військової співпраці між Росією та Іраном. В той же час турецький президент Реджеп Таїб Ердоган на Генасамблеї ООН заявив, що Туреччина хоче активізувати зусилля для того, щоб війна Росії проти України припинилася за умови дотримання територіальної цілісності нашої країни. На його думку, світ має дещо змінити підходи до питання дипломатії та діалогу з росіянами, але все ж таки наголошує, що в будь-якому разі Україна має залишитися цілісною та незалежною. З іншого боку, президент Європейської ради Шарль Мішель з трибуни Генасамблеї просить Китай безпосередньо в Раді безпеки ООН зробити більше, щоб підштовхнути Росію до справедливого миру з Україною. Мішель звертається безпосередньо до китайської делегації, аби та почала нарешті тиснути на Москву. Ну а от генсек НАТО Єнс Столтенберг відверто заявив, що повномасштабна війна Росії проти України є військовим конфліктом на виснаження. І наступальні дії ЗСУ довели, що тупикової ситуації не досягнуто. Ну але при цьому сили оборони потребують більшої підтримки з боку країн-союзників в плані надання озброєння. Тож світ має згуртуватися саме навколо допомоги Україні, що і стане запорукою сталого миру. Недавні успіхи українських військових у контрнаступі – це доказ того, що війна не зайшла у глухий кут, і Захід має продовжувати надавати військову, гуманітарну та фінансову допомогу Україні. Якщо ми хочемо покласти край війні, якщо ми хочемо справедливого та міцного миру, то військова підтримка України – це правильний шлях. Ми готові до тривалого шляху.
Ну і, до речі, сьогодні під час дебатів Ради безпеки ООН президент Зеленський чітко заявив, що Організація Об'єднаних Націй в глухому куті знаходиться нині. Зокрема, право вето загнало Організацію Об'єднаних Націй в глухий кут через перебування в руках Російської Федерації такого права. І, відповідно, президент Зеленський заявив, що ООН потребує реформування. Це, зокрема, за його словами, допоможе повернути силу статуту ООН. Ну і далі я зацитую слова президента. Резолюції Генеральної асамблеї підтверджують факт, що єдине джерело цієї війни – Росія. Втім, це нічого не змінило для Росії в ООН. Але саме такі ситуації змінили все для ООН. Маємо визнати, організація в глухому куті щодо агресії. Заявив президент і додав, що людство сьогодні вже не покладає надій на ООН, коли мова йде про захист суверенних кордонів націй. Ну і за словами президента Зеленського, лідери країн світу шукають нові майданчики або ж альянси, аби зменшити катастрофічний обсяг проблем, які у стінах ООН зустрічають риторику, обговорення, але точно не рішення.